Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Для цього мені треба написати. Або в відкриту групу в Telegram. Спілкуємося між собою всіми питаннями, пов'язаними з плиткою та її порізки та інструментами для них і обладнанням. До вашої уваги вирішив зробити порівняння конкурентів, найбільш приближених один до одного. Це системи для різу великогабаритної плитки Raymondi і нова система Ruby Slab Cutter. Raymondi Razor, він вже досить давно на ринку, він вже заслуговував, всі про нього, всі знають, він працює. Це Ruby вирішив наздогнати конкурентів і тому випустив зовсім нову систему по порізці Ruby Slab Cutter. Хочу обратиться к россиянам, если вы смотрите мой канал. Пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире, и вам незачем знать эту информацию о порезке великогабаритної плитки. Вертаємося до хлопців, до наших питань. Вони, як у Ruby, тут написано, що він, це у нього, скажімо так, ноу-хау, що він все патентовано, що це зовсім нова розробка. Але, як на мене, це не зовсім так. Наприклад, дивіться, Ruby почав використовувати ось такі штирі, яких до цього у нього не було. Але це такі самі штирі і навіть трошки більшого діаметру, правда, у Raymondi. Дуже схожі по методу кріплення. Як на мене, це запозичено. Слідуючи, Ruby запозичив, якщо у Raymondi кріплення, бачите, тут 6 присосок, внутрішнє кріплення. І кріпляться зверху. Приблизно так само зробив і Ruby, застосувавши свої стандартні, правда, присоски. Вони, бачите, їх якось підлаштували і застосували, що вони стоять всередині шини. Як на мене, це дуже гарне рішення. Звісно, це рішення має і свої плюси, і мінуси. Мінус зараз от для таких систем тут мінусів немає. Звісно, коли будемо пробувати бокове навантаження, будемо дивитися, чи воно не буде рухатись в сторону. Тому що, коли йде на таку шину бокове навантаження, ці присоски не так якісно працюють, якщо вони, як у Sigma, стоять збоку. Але все в свої межі. Це вже дуже величезні деталі, тому не будемо сюди, скажімо так, детально розбирати. Слідуючий раз. І там стоять ось такі ролики, тут випуклі ролики, вогнуті ролики, які ходять по випуклим поверхням. У Ruby ролики так само 3 ролика, так само один з ексцентриком, але тут на роликах стоять по 2 підшипника, на цих роликах стоїть по 1 підшипнику. Обидва вони регулюються. Що цікаво, що ні там нема можливості замінити різець на іншого діаметру. Але у Raymondi стоїть 15-мм різець на 2 підшипниках. І він підходить для більшості плиток, які взагалі існують. У Ruby стоїть 22-мм різець Extreme, також на підшипники. Це найкращий в свого класі різець. Але, звісно, також є особливості. Деякі плитки люблять меншого діаметру різця. Я сподіваюся, що у Ruby буде також заміна і передбачена різця на меншого діаметру. Слідуюче питання. Обидва вони прижимні. Бачите, вони прижимаються, тому що попередня версія Ruby не була прижимною. Так само і прижимається до плитки і різець у Raymondi. Дуже багато спільного, але рычаг набагато більше у Ruby, тому будьте уважні. Звісно, тут рукою треба міняти напрям, щоб не передавити, але такий рычаг дозволить різати плитку товстішу або міцнішу, або якщо емаль
буде величезною, щоб треба її прирізати. Для цього тут вже такий є рычаг. Ну, у кожного є свої плюси. Слідуючий нюанс, якщо різець каретка Раймонді може ставитись і з одної сторони йти, і з іншої сторони йти, і нічого не мішає, то тут каретка може ставитись тільки з одної сторони. Тільки зі сторони протилежної від кріплення присосок. Ну, це такі особливості. Крім того, по компактності тут зроблено з 3 частин. Шини більш масивні, тут більше алюмінія. Тут зроблено з 2 частин, тому і вони менш масивні. Тому по компактності, звісно, Ruby Slab System, він компактніший, менше довжину має для транспортування. Але є кругом свої але. Звісно, як на мене, стандартною плиткою зараз доволі в великих містах, це не районні центри, а там Харків, Дніпро, Київ, являється плитка 1,20 м. І звісно, майстри, коли купляють такий плиткоріз, вони хочуть уніфікувати їх, щоб він різав не тільки великий формат, а міг різати і плитку на 1,20 м. Звісно, для плитки 1,20 м простіше застосовувати єдину шину для різки плитки, бо тут треба з'єднати, перевірити прямолінійність, можливо, вона не буде там ідеальною, і потім зафіксувати. І, звісно, довжина 2 половинок буде більша, ніж довжина 1 половинки. Це я кажу про різ довжиною 1,20 м. Слідуюче питання. З'єднання шин. Якщо у Ruby треба застосовувати шестигранничок, треба закрутити, зафіксувати. Тут дуже швидко, дуже просто, немає, але все ж таки треба мати інструмент. У Раймонді тут взагалі все на защолочках, стиковка, звісно, дуже мало часу займає і не треба взагалі інструменту, і тут немає взагалі інструмента в комплекті. По розламувачам. І там ідуть стандартні розламувачі, які там підходять для теоретично і практично до плитки товщиною до 10-12 мм. Якщо у Раймонді розламувач простіше, і він тільки, коли ви розламуєте, коли крутите, він тут не має, жодного разу я не бачив братку, щоб він закусював і не працював. Він нормально, стандартно працює, але не очікуєте щось великого від нього. Якщо щось очікуєте, треба купляти додатковий. То у Ruby розламувач, так, принцип розлом за допомогою крутілки також є, але можна ще допомагати і за допомогою ручного прижимання як кліщами, як щипцями. Ну, скажімо так, вони зробили 2 в 1, тому він получився досить складний. І вже є невеличка практика по роботі з ними. Тому, коли ви купляєте, перевіряйте, щоб він не закусував, коли ви крутите. Коли він підкусує, ви не зможете якісно поламати плитку. Звертайте на це увагу і міняйте. Не стидайтесь, це, скажімо так, якщо попадається брак, Ruby міняє на інший. Ось таке коротеньке порівняння. Вони приблизно в одній ціновій ніші. Вони обидва, я впевнений, що працюють, кому що подобається. Я, звісно, перевірю, як працює Ruby трошки згодом. Але є ще один нюанс величезний. Якщо у Razer Раймонді є каретка, називається Power, для того, щоб помістити сюди кутову шліфмашину для різу прямо, для різу під кутом 45, для вирізання пазів в торцях плитки, для зняття випуклої фасочки. Тут унікальний ця каретка Razer існує на Power, існує на Razer. То у Ruby Slab Cutter поки ще вони обіцяють виробники випустити таку каретку, але поки її ще немає. Тому чекаємо. Але хочу вам сказати, що 90% плиточників обходиться без цієї каретки. Каретка для чого потрібна? Для того, щоб виконувати в комплексі специфічні операції або різати плитку, яка не ріжеться вручну.
або не до кінця різати плитку, якщо ви не вмієте або складно різати кутовою шліфмашиною, що багато пилу. Тому я впевнений, що будуть пошановувачі і Razer, будуть пошановувачі і Rubі, і це добре, що є конкуренція. Чим більше конкурентів, тим буде менша ціна. Тепер про головне. Якщо ви не тримаєте зброю, то будьте добрі, допомагайте ЗСУ. Нам треба разом вигнати окупантів з нашої землі. Слава Україні!